Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На жаль, вже більше року на території нашої країни коїться те, що жоден українець не міг повірити. Триває повномасштабна війна. Найкращі сини та доньки України, жертвуючи всім, невпинно боронять кожен клаптик української землі. Проте далеко не всі думають про те, як наблизити нашу перемогу. Є люди, котрим на сьогоднішній день важливіше вкотре нагадати про себе і пропіаритись. Та ще й не просто так, а маніпулюючи народом на фоні теми релігії. Багато хто міг вже здогадатись, що мова йде про Петра Порошенка. Ну, звісно. Ж, вчора було велике церковне свято, Великдень, то Сивочолий вирішив не зволікати і не просто нагадати про себе, а відверто кажучи, примазатись до ПЦУ. У своєму привітанні зі святом, хоча, ну як привітанні, то скоріш був відеоролик, в якому гетьман вкотре розхвалював себе за здобутки перед церквою, певно, єдині здобутки, якими він може похвалитись. Порошенко зазначає, що церква вища за будь-які політичні ігри. Воно то так, але якби дехто взагалі не починав би подібні ігри, було б набагато краще. Ми тримаємо двері для наших братів і сестер, запрошує до лаври гетьман. Після цих слів в голові виникає одне питання: хто це ми? Сивочолий вже у відкриту намагається примазатись до ПЦУ, говорячи такі фрази. Складається враження, що наче він сам її побудував. Звісно ж, у свою каденцію президентства. І сміх, і гріх, як то кажуть. Подібні дії Петра Олексійовича не роблять нічого, крім того, що виставляють його, м'яко кажучи, в не дуже доброму світлі. І це після того, як предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній закликав українців не асоціювати ПЦУ з екс-президентом Петром Порошенком. Митрополит наголосив, що жоден з українців політиків не мали і не мають контролю щодо позицій та рішень церкви. Проте Петро Олексійович неначе проігнорував слова священника і далі продовжує змогу пропіаритися за рахунок церкви. Скажемо одне, нічого святого в подібних діях побачити не можна. Нагадаємо, що в своєму зверненні Епіфаній зазначив, що за сприяння розбудови помісної церкви представники церкви вдячні всім політичним силам, незалежно від того, чи вони представляють у певний проміжок історії владу або опозицію. Але жодна політична сила, партія чи окремий лідер не можуть і не будуть мати в Православній церкві України якоїсь виняткової чи тим більше контролюючої ролі. Порошенко і всім тим, хто намагається маніпулювати суспільством, використовуючи тему релігії, священник дав чітко зрозуміти, що політикам нічого лізти не в свої справи. Проте Сивочолий, схоже, цього не зрозумів. Також Епіфаній зазначив, що за принципом перекладання відповідальності з хворої голови на здорову, зараз наполегливо намагається дискредитувати Православну церкву України, нав'язуючи їй імідж церкви Петра Порошенка. Ані Петро Порошенко, ані будь-який інший політик, незалежно від того, представляє він владу чи опозицію, не відіграє в житті ПЦУ якоїсь виняткової ролі, яка давала би будь-кому підстави з цими іменами в такому контексті ув'язувати нашу помісну церкву, наголосив Епіфаній. Ну ось, священник відкрито відхрещується від кліше церкви Порошенка, яке ж нав'язує весь час від отримання Томосу сам Сивочолий. Звісно, Томос – це добре, це цінне надбання для нашої церкви. Але Петро Олексійович справді єдине, що робить, то піариться за допомогою цього. Враховуючи, що в своїй останній передвиборчій кампанії Порошенко робив досить великий акцент на цій події, складається враження, що він посприяв отриманню Томосу заради піару, а не заради народу. Або ж Сивочолий розуміє, що по факту це єдине його глобальне надбання за його роки президентства і намагається максимально маніпулювати даною темою в суспільстві. Тож, якщо Петро Олексійович уже у висловлюваннях відкрито говорить від імені церкви, то може йому краще кинути цю всю політику та й стати діяконом? Ну, ось, наприклад, як Добкін. Ну, а що? Якщо Порошенку і справді так важлива і близька тема релігії, то нічого ж не заважає йому піти прислужувати до церкви. Притому, як сам заявляв Сивочолий, двері церкви для всіх відкриті. Тож, ласкаво просимо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.